Небезпека дифтерії, поширення кору, грипу. Епідемічна ситуація в регіоні залишається нестабільною, констатують в обласному лабораторному центрі. Проте деякі жителі краю категорично проти вакцинації. Про це говоримо сьогодні у програмі «Тема дня». Доброго вечора. Поряд зі мною Володимир Кучма, заступник директора з поліклінічної роботи комунального некомерційного підприємства «Тернопільська міська дитяча комунальна лікарня». Вітаю вас. Доброго вечора. Розпочнемо розмову за мить, а поки переглянемо відеоматеріал. Своїй першій дитині я давав прививки, дві прививки дав. Перший місяць, виходить, в роддомі давав прививку таку гепатиту і забрав дитину, вона мала білорубін дуже високий. Тобто я його десь місяць відчухав після тої прививки і зараз, можна сказати, теж бачу наслідки того, що він зараз в харчуванні такий собі. І в півроку також дав прививку, я вже не пам'ятаю, яку точно, і в нього зразу після того гострий бронхіт. І, ну, тобто треба було зразу антибіотики приміняти, колоти. І в нього впродовж до 6 років також практично кожні 2-3 місяці оце повторювалося. Потім постарався його на море повозити трошки, ну, слава Богу, зараз трошки інакше, але все рівно видно по ньому цей. А двом остальним дітям я взагалі не давав ніяких прививок. Ростав в мене менший, зараз йому рік і 7, і ще одного забрали. Ну, то, що рік і 7, він нас за півтора року, за рік і 7, він ні разу не хворів. Ні разу. Максимально, що в нього було, це була температура 37, це на зуби в нього зуби росли. І зараз, от недавно, то він отравився. От, як наслідок, ну, харчування такого цей. Що я свою дитину щеплю, що в неї не буде якогось побічного ефекту і не буде іншого, якогось вже, скажімо, як в мене старшого, можна сказати, це вже хронічне захворювання, воно дуже слабеньке, виходить, бронхи. Бо він як півроку оце і все, і йому вистачає добре змерзнути і все. Тобто тут палка двох кінців, тут можна виграти, можна ні. Ну, я краще бережуся від того. І якби в нас все було на належному рівні, ще раз повторю, якби було... імунолог цим займався, кожною дитиною, індивідуальний аналіз здавали, тобто слідкували. Так, да, це було б трошки інакше, якби можливо. А так я зараз не довіряю просто ні вакцинам, які приходять, тому що навіть такі випадки були, сидиш в поліклініці, а лікар приходить знайома до лікарки з дитиною. Я тобі не раджу цього робити сьогодні. От. Ну, це такі є випадки, от, і немає просто довіри іменно до щеплень і до нашої системи іменно по цьому. Якщо б вона неправильно побудована, якби все було... В принципі, як за кордоном, там досліджують, роблять аналізи, дивляться, в якому стані дитина, і тоді вже вирішують, чи давати, чи ні. Так, я, можливо, би погодився, але на даний момент я просто не бачу, я не довіряю. Я нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 25 25 97. І отож, пане Володимире, скажіть, будь ласка, яка ваша думка, що ви можете сказати людям, які проти щеплень? Ну... Треба сказати, що щеплення людством було придумане не для того, щоб їх робити, не для того, щоб чимось займатися. І завдяки щепленню була подолана натуральна віспа в світі. Завдяки щепленням подолано дуже багато інших захворювань не тільки в нашій державі, а й по цілому світу. І на сьогоднішній день щастя, що ми не бачимо дифтерії, щастя, що ми не бачимо поліоміеліту в всій його красі, які він буває. Щастя, що ми не бачимо так часто, хоча випадки в нас є кашлюка, коли батьки, діти, які захворіли на кашлюк, вже стикаються з тим і знають, що це таке. Ну це, якщо взяти кашлюк, це не є саме страшне захворювання, від якого робиться щеплення. Щастя, що на сьогоднішній день ми не маємо дифтерії, щастя на те, що ми не мали довгий час правця, але, на жаль, один випадок в області у нас вже серед дітей є. Щастя на те, що в нас рідкий туберкульоз серед дітей. Але, зважаючи на це все, треба сказати, що щеплення були придумані для того, щоб запобігти захворюванню, а не викликати його у когось. І тому людство, напевно, в своїй історії, воно зобов'язане, само себе зобов'язує, так ми живемо всі великим загалом, так ми мусимо обезпечувати себе від тих чи інших захворювань, які можуть зустрічатися в нашій популяції людей, можна так сказати. Сьогодні щеплення – це вибір кожної людини. От що ви порадите людям, які кажуть, що вакцинація – це не для моїх дітей, тому що у моєї дитини і так може бути добрий імунітет? Значить, на сьогоднішній день питання щеплень – це питання кожної людини, це питання держави, це питання Ради національної безпеки країни, тому що якщо не щепити людей
Україна, наприклад, від дифтерії, то на завтра нам не треба буде ні гармат, ні якоїсь ядерної зброї, нам досить трошки бактеріологічної зброї, і в нас будуть солідні проблеми, де не зможемо навіть зібрати своєї армії. Розумієте? Це досить складне, досить велике питання. Ну, якщо взяти, якщо ми не будемо щепити дітей, зокрема, тоді давайте задамо собі питання, яким буде наше майбутнє. Яким наше буде майбутнє. Тому питання щеплень є обов'язковим, не тільки по бажанню, вони є обов'язковим. Якщо взяти закон України про захист від інфекційних хвороб, там є 6 хвороб, від яких держава каже, що треба робити їх обов'язково. Якщо взяти програму розвитку вакцинації в Україні і взяти новий 595-й наказ МОЗ України про проведення профілактичних щеплень, там вже вказано 10 хвороб, які є обов'язковими для того, щоб не допустити розвитку спалаху епідемії в нас на Україні цих хвороб. Значить, якщо це раніше говорилося тільки про туберкульоз, дифтерію, правець, кір, і нічого не згадувалося там про паротит, про краснуху, про хіп, інфекцію. Треба думати про те, що одні хвороби відходять на дальній план завдяки вакцинації, завдяки тому, що ми активно боремося з нею. Але ж є інші хвороби. Якщо, скажемо, 10 років тому про хіп, інфекцію ніхто і не думав, і не говорив. А з тих людей, які зараз мене слухають, так, то, напевно, тільки батьки, які робили щеплення, знають, що це таке. А всі решту навіть і не розуміють цього слова «хіп-інфекція». Якщо раніше чули таке, як паротит, таке, як кір і так далі, тому що ці хвороби зустрічалися, то дякуючи тільки вакцинації, напевно, вже люди, яким за 70, пам'ятають, що таке поліомієліт. Як ходили по місту Тернополю люди після перенесених порезів і паралічів, які були зв'язані саме з поліомієлітом. Тому сказати, що це є питання тільки особистості, тільки моє питання, ні. Це питання загальнодержавне. І люди, які не хочуть щепити себе, чи не хочуть щепити своїх дітей, перш за все, вони наражають на небезпеку себе і своїх дітей. І вони ніколи не можуть сказати, що моя дитина захищена від чогось. Це по-перше. А друге, ці люди, напевно, будуть жити в суспільстві за рахунок інших, за рахунок тих, що щеплених. Але інфекційні хвороби, вони такі, вони не вибирають нікого ні по релігії, ні по політичній партії, ні по віку. Вони вибирають того, хто слабший, того, хто не щеплений, того, хто не захищений. Тому в будь-який час і в будь-який момент, якщо загальна щепленість, наприклад, дітей сягне менше 95%, якщо це буде кілька років, нам слід очікувати спалаху того чи іншого. Я не кажу в широкої епідемії, я говорю про те, що може бути спалах тої чи іншої хвороби. На сьогоднішній день, як ви бачите, 14, 15, 16 рік в нас були важкими. Ми трошки не поробили щеплень, і ми маємо спалах хворі. Так? Дехто може буде заперечувати, що є періоди повторюваності спалахів кори. Так, вони є, але тільки завдяки тому, що ми не робили, на сьогоднішній день ми маємо спалах кору. І тільки тому, що нас в Тернополі близько 91% дітей щеплені, ми на сьогоднішній день маємо тільки 75 випадків від початку спалаху, хоча інші області України, якщо ви чуєте і читаєте, мають і по тисячі, і по півтори, і по дві. Тому що хвороба вишукує тих, хто не щеплений, тих, хто ослаблений, тих, хто не має імунітету, і такі діти, люди можуть захворіти на ці захворювання. Хочу, щоб ви розповіли більше про календар щеплень. Від яких хвороб необхідно щеплюватися? Значить, на сьогоднішній день, згідно наказу МОЗ України 595-го, змінами 551-й наказ, значить, щеплення обов'язковими є. Це щеплення від туберкульозу на третій день від народження, також є щеплення від дифтерії, правця, поліомієліту, хіп, інфекції, гепатиту Б, це в 2-4, в 6 місяців, також щеплення проти кору, паротиту, краснухи в рік. Далі є таке поняття як ревакцинація, тобто ще повторне щеплення для зміцнення імунітету від кору, дифтерії, правця, поліомієліту в 1,5 роки. І в 6 років повторяється дифтерія і правець тільки, і в 6 років повторяється кір, паротит, краснуха. В подальшому щеплення тільки в 14 років йде щеплення від поліомієліту і щеплення від дифтерії в 16 років. В подальшому
проведенням щеплення від дифтерії і правця, це вакциною АДПМ, так званою, в кожних 10 років, тобто 16, 26, 36, 46, 56 років, для того, щоб населення було саме від цих захворювань було. Це так, такий короткий календар щеплень. Якщо взяти інші країни світу, якщо взяти, зокрема, на сьогоднішній день люди мігрують, люди їздять в різні країни світу. Якщо взяти на сьогоднішній день, то така країна, як Португалія, не робить проти туберкульозу, тому що там його немає, тому що там клімат інакший. Якщо взяти таку країну, як Італія, яка не робила щеплень проти туберкульозу і трошки лабільно відносила до цього, то на цього року без щеплень, без будь-яких щеплень в італійський дитячий садочок чи школу попасти практично неможливо. І це не просто слова, це приїжджають наші тернополяни, які це все розказують. Значить, і туди ж введена вакцина ПЦЖ. Якщо взяти Сполучені Штати Америки, там ніхто особливо розпитувати не буде, чи хочете ви цього, чи не хочете. На перший раз з вами проведуть бесіду, на другий раз ваша бесіда вже буде окрема і персональна, і на третій раз, якщо ви дитині не проведете щеплення, буде вирішуватися питання, а чи турбується ви здоров'ям своєї дитини. Тобто, на і так питання стоїть. І там ще йдуть щеплення, окрім тих, що в нас є обов'язково, там ще йде і від менінгококової інфекції, і від пневмококової інфекції. На жаль, наша країна не має можливості ще на сьогоднішній день закупити ці дороговартісні цивот, хоча від менінгококової інфекції в нас вже давним-давно назріла така ситуація, і кожного року ми маємо по 15-20 випадків менінгококової інфекції, а також блискавичних форм менінгококової інфекції, від яких, на жаль, помирають діти, помирають на протязі 18-20 годин від початку зараження. Наразі пропоную до уваги уривок з фільму «Право на життя», а потім повернемось до розмови. Чому у 21 столітті діти в Україні продовжують помирати та ставати каліками внаслідок інфекційних хвороб? Через необізнаність та страх перед вакцинацією батьки дедалі частіше відмовляються робити щеплення дітям. Закінчиться це тим, що ми погрузимося в середньовіков'я. У нас будуть епідемічні вспышки. От уже у нас вспышка туберкульозу, епідемія туберкульозу. А потім будуть вспышки дифтерії, а потім інших заболівань, о яких ми вже забули. Відказ від вакцинації – це є одна із форм дуже серйозної ризикової ситуації в системі національної безпеки. Тим більше, що нам це ще один раз підчеркує, що в Україні не опасні зовнішні вороги. Ми самі опасні собі. Подавляюче більшість вот этих самых рисков национальной безопасности, это наше поведение. Это поведение по отношению друг к другу, по отношению к себе, по отношению к окружающим. Криза довіри до вакцинації в нашій країні виникла декілька років тому, після поширення у засобах масової інформації повідомлень про удаваний зв'язок між щепленнями, погіршенням стану здоров'я та смертю дітей. Міфи про небезпечність щеплень призвели до того, що налякані батьки стали боятися ускладнень від вакцин більше, ніж ускладнень від інфекційних хвороб, проти яких проводиться вакцинація. Щоб не робити щеплення, деякі батьки купують фіктивні довідки. Паніка охопила всю країну. Чим загрожує масова відмова від вакцинації? Відповідь однозначна – поверненням захворювань, про які більшість з нас вже забули. Приклади і в Японії, і в європейських країнах, і в західній півкулі, коли вакцинація призупинялася, захворювання поверталися. Незалежно від яких-небудь соціальних потрясінь, соціальних факторів. У всьому світі вакцина вважається безпечним і надійним засобом запобігання інфекційним хворобам. Нині щепленнями проти дифтерії, правця, туберкульозу, поліомієліту, кашлюку, кору охоплено 80% дитячого населення світу. Це більше 130 мільйонів дітей. Вакцинація є пріоритетним питанням для урядів багатьох країн світу. Більше того, вакцинація виступає запорукою їхньої національної безпеки. Багато хто не знає того, наскільки ретельно у всьому світі перевіряють безпеку вакцин. Навіть ретельніше, ніж ліки.
Перший крок – вивчення матеріалів клінічних досліджень для переконання, що вакцина є ефективною та безпечною. По-друге, отримання ліцензії на виробництво цієї вакцини. Потім під час виробництва проводять аналізи кожної партії. Це біологічний, а не хімічний препарат. Тому необхідно перевіряти кожну партію, перш ніж вона потрапить на ринок, щоб переконатися в її абсолютній безпеці. Після цього інспектори відвідують підприємства, де вакцина виготовляється, для того, щоб переконатися, що виробництво відповідає усім необхідним нормам. Використовують товстелезні томи, в яких описані норми, які гарантують, що вакцина виготовляється з дотриманням усіх необхідних умов. Отож, повертаємося до розмови. Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, як перевіряється якість вакцини, щоб жителі краю були впевнені, що саме препарат якісний? Перш за все, треба сказати, що вакцина в нашу країну попадає не так вже й просто. Значить, якщо раніше ми закуповували вакцину в тих чи інших країнах напряму, і це було великою проблемою, тому що країни-виробники вакцин лише 10-15% від виробленого продукту мають право продавати на загальний ринок. То на сьогоднішній день всі вакцини, які до нас поступають на Україну, йдуть за сприяння Всесвітньої організації охорони здоров'я і ЮНІСЕФ. Діло в тім, що всі вакцини абсолютно, які поступають в Україну, а це і бельгійські, і французькі, і навіть індійські вакцини, болгарські вакцини, канадійські вакцини, які ми мали, всі ці вакцини проходять, перш за все, заводи самі по собі, тестуються Всесвітньою організацією охорони здоров'я. По-друге, вони, приходячи в Україну, перевіряються на якість Держлікслужбою України. А крім того, є дуже важливим, це є постачання вакцин при збереженні так званого холодового ланцюга. Тобто, що вакцини правильно зберігалися на всьому протязі їх транспортування. Для того, на деяких вакцинах є індикаторні ковпачки, деякі вакцини вкладаються в індикаторні карточки. І коли нам давали вакцину від поліоміеліту, особисто в нас в поліклініці, на протязі 6 місяців проходив моніторинг холодового ланцюга, стану холодильників, чи ми можемо в себе зберігати вакцину. І тільки після того, як ЮНІСЕФ пересвідчилося про те, що в нас їх можна зберігати, тільки після того надали можливість нам. Треба сказати, що вакцини до нас поступають з Держлікслужби України, вони поступають на центральний склад Збараж. З Баража ми веземо ці вакцини до себе в термоконтейнерах спеціальних, ящиках. Потім ми їх розподіляємо в нас в холодильниках. Кожна вакцина має свою навіть полочку на холодильнику, тому що одна і та ж вакцина на одній полочці не можуть зберігатися. Є вакцини, які збираються на нижніх полках, є на які на верхніх. Температура в холодильнику має бути сягати плюс 2, плюс 8. На кожній полочці стоїть термометр, який вимірює цю температуру. Ну і останнє, це коли вакцина відкривається, пишеться медсестра, яка вводить щеплення, якщо це вакцина багатодозова, пишеться стікер про те, коли вона була відкрита, тому що є термін використання кожної вакцини. Наприклад, для БЦЖ термін використання вакцини – 1 година. Тобто, коли її розвели розчинником, на протязі години нею можна користуватися. Якщо пройшла більше години, наслідки, які може спричинити ця вакцина, ніхто не може передбачити. Тому, як правило, не як правило, а як закон, ми так після того, як ми відкрили вакцину, стараємося не використовувати більше як 1 годину. Є вакцини, які можуть бути після розкриття флакона і 26 днів триматися. Тому є все це описано сертифікатами, інструкціями. Якщо батьки, які бояться вакцинувати свою дитину, не знають, а хочуть знати, нехай приходять до нас. На кожну вакцину ми покажемо сертифікат, на кожну вакцину ми покажемо, звідки вона йшла, і на кожну вакцину, як вона поступала до нас в заклад, є заклад, печатка, мокра печатка закладу, який гарантує нам її доставку до нас, а ми гарантуємо далі. А чи є протипоказання до вакцинації? Значить, протипоказання, на жаль, до вакцинації є. І вони є, і вони будуть, тому що вакцини – це є імунобіологічні препарати, на вакцину повинен виробитися імунітет, повинна бути імунна відповідь організму для того, щоб провести, щоб був правильний ефект від вакцини, дитину потрібно вакцинувати тоді, коли вона здорова і не приймає ніяких ліків. Не секрет, наприклад, є така
Тільки один приклад приведу. Є така хвороба, як ювенільний ревматоїдний артрит, при якому дитина пожиттєво отримує імуносупресори, тобто ліки, які пригнічують імунну систему для того, щоб не розвивався основний аутоімунний процес. Якщо такій дитині на фоні імуносупресорів провести щеплення, що ми зробимо? Запишемо тільки в карточку, що провели щеплення, но толку дитині від цього щеплення не буде і ніякого захисту вона не отримує, тому що антитіла до хвороби не утворюється. І тому і такі протипокази до щеплення описані в тому ж наказі 595 та 551. На сьогоднішній день ці накази є вільно у користуванні в інтернеті. Якщо треба більш ширше комусь розказати, якщо треба більш ширше зрозуміти його, можна звернутися до будь-якого дільничного лікаря. Якщо і там не віриться, можна звернутися до нас, до лікаря-імунолога, який безпосередньо займається вакцинами і вакцинацією. Можна звернутися до мене, і тоді разом прийдемо до якоїсь спільної думки і спільної мети. Але потрібно не шукати причину, щоб не зробити. Треба шукати ту ціль, до якої ми маємо йти. Чи ми хочемо її робити, чи ми не хочемо її робити. Чи що, якщо ми будемо робити, що з того буде для дитини, що з того буде для захисту дитини, для її імунітету і так далі. Скажіть, будь ласка, чи є зв'язок між вакцинацією і погіршенням загального стану здоров'я людини? Значить, якщо взяти, чи є зв'язок між вакцинацією і погіршенням, перш за все, вакцинацію треба проводити, коли дитина абсолютно здорова. Для того заповнюється інформована згода, де батьки пишуть, чи дитина здорова, чи не здорова. Для того оглядає лікар, якщо батьки мають якийсь сумнів, більше в стані здоров'я, можна провести загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, бо це не передбачено законодавством. Але це можна провести, це можна зробити. Будь-яка вакцина має бути імунна відповідь організму. Деякі вакцини є живими. Тобто людина перехворіє інфекцію в найлегшому вигляді. Все-таки сказати, що це не впливає ніяк на імунний статус людини, ні. Неправда. Все-таки імунологічна система організму повинна відреагувати, виробити ці антитіла. І тому в перших 3-5 до 10 днів дитина може бути більш вразлива до інших інфекційних захворювань, яких, на жаль, кругом в нас є дуже і дуже багато. Ми запитали тернополян, чи довіряють вони вакцинації. Дивимося відеоматеріал. Ставлюся позитивно до щеплень, виконую всі ми робили щеплення, починаючи як в роддомі, в пологовому робили щеплення, так і за планом, який от останньо недавно робили. У мене всі троє дітей щеплені, тому що в мене старшому сину 15 років, в той час ще не відмовлялися від щеплень. І так як в мене старший має всі щеплення по графіку, так само і в менші дітки всі щеплення. І я рахую, що це, по-перше, має бути позиція батьків, тому що все-таки в нас зараз ситуація, знаєте, яка скором. Ну і позиція лікаря, в нас дуже повезло нам з педіатром, у нас дуже відповідальна совісна людина, яка нас обслуговує. І дитину перещеплення вона дуже добре обстежує, тому я спокійна. У нас тут маленька є лялечка, вона щеплена, по можливості ми робили все вчасно. Тобто, якщо ми були здорові, я вважаю, що це правильно, якщо суспільство має прийняти одноголосно рішення – щепити всіх дітей. Ну, окрім протипоказань, коли дійсно це не можна робити. Чому? Тому що виходить так, одні діти щеплені, другі не щеплені, а ходять-то вони в одні садочки, в одні школи. І ото виходить так, що діти не щеплені, вони розносять хворобу і передають вже всім. От треба, щоб якийсь діяв закон, напевно. Найкраще просто самому себе берегти, їсти корисні продукти, овочі, фрукти, а щеплення, ну, на мою думку, це не є там, що воно вилікує від всіх таких хвороб. Що ви знаєте про себе? Від яких хвороб ви щеплені? Від яких я? Ну, я був маленький, ходив в школу, то мені робили щеплення, але потім мама написала заяву, що не потрібно робити. Не знаю, яка причина. Кожен має сам собі вирішувати це питання. Ну, мені здається, що ті, хто не роблять щеплень, вони, ну, скажімо так, просто не обізнані, вони більше, ну, більше бояться. Тобто відсутність знань компенсується їхнім страхом, чи навпаки, я не знаю. Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, які інфекційні хвороби нині найбільше загрожують жителям краю? А я попрошу режисера дати нам можливість переглянути інфографіку інфекційних хвороб за 2017 рік.
Які інфекційні хвороби нині найбільше загрожують? Ну, найбільше інфекційних хвороб нам дошкуляють не секрет, можна сказати, це безперечно кір, безперечно кашлюк. Шкода, що в нас є один випадок у дітей правцю. Є поодинокі випадки паротиту, є поодинокі випадки інфекційного мононуклеозу. Ну, якщо говорити про ті хвороби, від яких ми можемо захиститися, це, напевно, найбільше це є на сьогоднішній день кору, найбільше це є на сьогоднішній день кашлюка. Це є хвороби, але якщо сказати по важкості відповідно до інших інфекційних хвороб, від яких проводиться щеплення, вони є відносно, ще раз повторюю, відносно благоприємними, тому що, як правило, після перенесеного кашлюка, ну, 2 місяці кашляє дитина, страшно всім, страшно це. От всі хочуть тоді робити щеплення, всі хочуть то після таких хвороб, перенесених хвороб, як правець, дифтерія, поліоміеліт. Там вже не буде страшно, там вже буде дуже страшно. Що порадити жителям краю в такій ситуації? В такій ситуації жителям краю я порадив би, щепіть своїх дітей, щепіться самі, щоб ви сміло могли сказати, що я щеплений, я захищений, і щоб не повторювалися такі моменти, коли мами після отриманої травми дитиною прибігають і кажуть: подивіться, будь ласка, чи щеплена моя дитина. І знаєте, з якою гордістю і з якою задоволеністю виходить мама з кабінету, коли кажеш їй: да, ваша дитина щеплена, ви можете не боятися про захворювання. Тому радив тим, хто не хоче щепитися, ще раз вивчити це питання для себе, чисто для себе, не для кого, чисто для себе. Для тих, хто щепився, переконувати тих, хто не щепилася, але застерігаю, щеплення треба проводити в умовах лікувального закладу після ретельного огляду лікаря і практично здоровій дитині. Наскільки важливою є нині ревакцинація? Ревакцинація – це є термін, який обумовлює поновлення кількості антитіл в організмі. Тому ревакцинація кору паротиту краснухи, наприклад, 6 років забезпечує кількістю антитіл, які потім вистачає до кінця життя. От ревакцинація проти дифтерії правця потребує кожних 10 років. Поновлення імунітету до цих хвороб. І тому для того, щоб бути цілком безпечним від правця, від дифтерії, я думаю, що варто все-таки зробити щеплення і собі вільно почувати себе в суспільстві, вільно почуватися при будь-яких навіть травмах, при будь-яких катастрофічних. Кожна людина, ніхто не застрахований, може попасти і в аварію, отримати ту чи іншу травму, порізати і так далі. А це все правець кругом нас є, він є, нікуди він не дівся. Я дякую вам за роз'яснення. І нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися із заступником директора з поліклінічної роботи комунального некомерційного підприємства «Тернопільська міська дитяча комунальна лікарня» Володимиром Кучмою. До зустрічі в ефірі.